Це, в принципі, музичний тестінг, це така трохи давня штука, її придумали ще десь в 80-х роках. Потім, правда, на неї на довгий час забули, тому що вона була досить вмогла до ресурсів. І от недавно якби, пішов тренд на те, щоб цю штуку знову відновлювати. Я про це почув на останній конференції GE. Про це розказував такий дядько Ніколас Френкель з Швейцарії. Ну і я так дещо по мотивах його розповіді, дещо там по своїх, спробую вам показати, як цією штукою можна користуватись. Ну, якщо це взагалі таке. Презентація буде, в принципі, на основі ідеєшки, тобто я вам покажу трохи коду, трохи тестів. І екран видно. Видно. Добре. Значить, ну, почнемо здалека. Тести, ну, юніт-тести, я так думаю, що всі десь там пишуть. Тепер питання, для чого? Як правило, для того, щоб якимось чином гарантувати якість коду, тобто те, що ваш код робить те, що потрібно. От. І таке ще цікаве питання. Чи ви використовуєте ви якісь метрики для того, щоб визначити, що ваші юніт-тести, скажімо там, хороші? Стандарт код каверидж використовується. Code coverage. Так, це саме популярна метрика. Є ще, наприклад, branch coverage. Це той самий код coverage, тільки ще з нюансами. Давайте на прикладі цієї ось простої програмки. Ми подивимося на код coverage і на наші покриття тестами. Отже, у нас є ну, дуже простий клас, який вміє перевіряти, чи число позитивне, чи негативне, і робити його відповідно позитивним або негативним. Отже, у нас є чотири методи. Я на них накидав відповідно тести. Зараз ми їх запустимо і подивимось, що. О, пардон, тут треба запускати іншою кнопочкою, щоб у coverage. Отже, запускаємо з coverage. Так, получаємо, що у нас тут всі методи, всі рядочки покриті. Отже, тепер, як ви думаєте, цих тестів достатньо для того, щоб гарантувати, що цей код працює так, як задумано, чи ні? Дивіться, ми перевіряємо, чи повертає воно true на те, що цифра 1 позитивна, чи повертає воно true на те, що цифра мінус 1 негативна, і чи повертає воно одиничку, якщо ми робимо мінус 1 позитивним, і воно відповідно повертає мінус 1, якщо ми робимо одиничку негативною. Тест на нуль. Зараз візьмемо ще раз. Чекай, це я не ті тести запускаю, прошу пробачення. Отже, воно нам показує, що ніби всі методи покриті. Покриття тим не менше 70%. Чому так? Хтось може здогадатись? Тому що у нас конструктор не покритий, методи статичні. Додаємо в конструктор тест і маємо 100% покриття. Ніби все кльово, можна показувати менеджеру і отримувати премію. Так. Давайте тепер проведемо експеримент. Трошки покорячимо наш код і подивимося, що нам скажуть наші тести. Тести кажуть, що все чудово. Як бачите, нам трошки цього недостатньо, що ми тут написали. І що ми, власне, зробили? Ми зробили мутацію. Мутація, тобто ми взяли наш код, внесли туди якісь зміни,
і код став працювати трошки не так. На великих проєктах, дуже великих, часто тести використовуються для гарантування того, що код працює так, як потрібно. Відповідно, він має бути не лише покритий, а й ці тести мають так само гарантувати, що код працює правильно. З тим, щоб якщо, наприклад, прийде якась нова людина на проєкт, яка ж його дуже добре не знає, і починає там щось ковиряти, фіксити, щоб по падінню тестів можна було визначити, що ця людина щось там накосячила. От, як бачимо, у нас цей випадок тут не покривається. Тобто ми замість порівняння з новим сказали, що воно вертає просто true, і у нас все чудово. Значить, наших тестів недостатньо. Що ж нам в такому випадку робити? Треба додати тести на негативний варіант. Тобто, якщо ми до тестів, наприклад, тест позитив, тест негатив, додамо тест not positive, not negative, у нас цей кейс мав би покритись. Запускаємо. Бачимо, що да, тут у нас тест падає. Власне, це була, можна сказати, основна ідея, яка лежить за mutation testing. Тобто, ця техніка означає, власне, тестування, можна сказати, не коду, а тестування тестів, які тестують цей код. Тобто, суть в тому, що ми у код, який тестується, вносимо якісь зміни, мутації. І далі ми визначаємо, чи наявних тестів достатньо, щоб ці мутації покрити. Ну, іншими словами, що якщо у нас з'явиться якась мутація в коді, то наші тести виявлять, що щось там в коді не так і впадуть. Ну, оскільки руками це все робити дуже тяжко, то люди придумали різні фреймворки. Наразі з тих всіх фреймворків більш-менш живим є такий, який називається PID. От, PID-тест, точніше. Він вміє ці мутації вносити в код, в автоматичному режимі там проганяти це все. Крім того, чим він класний, для нього є плагін в ідеї, який додає нам run debug configuration. Ну, тобто тут можна казати, який пекедж ми хочемо перевірити, куди там писати репорти, формат його, всяке таке. І потім його можна дуже гарно запустити з, власне, оболонки. Тобто запускаємо, і воно нам каже, що воно там щось створило. Створило 22 мутації, з них 18 вбило. І зробило з цього гарний репорт. Ось цей репорт, він каже, що да, 18 мутацій було вбито, 22 залишилось. Так, дивимося на наш клас. Каже, що тут у нас непорядок, і тут у нас непорядок. Ну і тут теж. Значить, тут воно показує список мутацій, які воно застосувало до даного метода, і результатом. Якщо killed, значить наші тести цю мутацію виявили і ідентифікували. Якщо survived, значить наші тести цей варіант не покривають. От, зараз ми ж повернемося до цього. Крім плагіну до ідеї, є плагін до Мавена. Ну, є так само до Анта, але покажу вам до Мавена, бо я Антом не користуюся. Отже, orgptest, артефакт, підключається в розділі плагіни до билда. Вказуються пакети, які нам потрібно тестувати. І можна вказати список мутаторів. Мутатор, що таке мутатор? Мутатор це якась, ну, грубо кажучи, плагін до цього підтеста, який описує якусь мутацію. По тому, що у них є. Є кілька активних дефолтних мутаторів.
Це є мутатори, які змінюють, наприклад, оператори, скажімо, там, з більше на більше рівне, з менше на менше рівне. Мутатор, який змінює інкрементацію, тобто відправляє, наприклад, замість плюс-плюс, міняє код на мінус-мінус, який робить інверсію знаків, плюс, ну там є досить багато різних. От, повертаючись до нашого випадку з цими тестами, це є мутатор, який в дефолті не включений, називається він Remove Conditionals. Тобто він робить по суті те саме, що я показав, тобто замість того, що нам вертається якийсь там результат логічної операції, він міняє просто назву. Оце. В дефолті він не включений, тому я його додав сюди, в розділ мутаторів, в плагін. На жаль, в ідеївського плагіну немає можливості визначати, які нам мутатори потрібні. Він працює тільки з дефолтами. Ну, я сподіваюся, що вони його колись апдейтнуть. Останній апдейт був цього року, тому це, не знаю, може бути оптимістично. Ну, на чорну біду можна використовувати Maven. Тут є нюанс, треба запускати тест попередньо і потім вже запускати сам goal. Пардон, я трошки поміняв код, тести вони падають вже самі. По голах цього плагіна. Ну, help, ясно, виводить якусь там допомогу. Є mutation coverage і source control mutation coverage. Source coverage обрізняється тим, що він дивиться coverage по тих по класах, які мають певний статус у source control системі. Тобто, як правило, по дефолту це added або modified. Відповідно, цим голом можна користуватися, щоб воно проганяло свої тести тільки по тих класах, які ми додали або поміняли в проєкті. От. Ну, цей тестовий проєкт не має source control, тому будемо використовувати звичайний coverage. Пускаємо go. Воно там щось створює. Все success. Але якщо подивитись, видно, що десь воно повбивало не всі мутації. І давайте подивимось на результат. Результат воно зберігає в target pit reports. І там воно створює під папочку з датою. Значить, бачимо, що тут у нас вже трошки більше стало мутацій, оскільки ми додали собі деякі, власне, деякі ми додали собі Remote Condition. Так, він у нас кіл, тому що ці тести в мене зараз не закоментовані. Якщо я їх акуратненько приберу, так було на початку, і перезапущу це все діло. То виявиться, що у нас покрито, прошу, 26 мутацій, а не 29. Відповідно, якщо глянути на сюди, ми бачимо, що Remote Condition у нас survived. А тут у нас Remote Condition killed. Отже, коли ми розремарюємо цю пачку тестів, воно нам вбиває кілька мутацій. Добре. Але не всі. Не всі. У нас залишається ще Change Conditional Boundary і, да, в основному Change Conditional Boundary. Значить, що таке Change Conditional Boundary? Воно, це мутація, яка, наприклад, робить з операції більше, операцію більше рівне. Це означає, що у нас не покриті corner кейси, де, скажімо, ми не якусь там чисто від'ємну величину або додатню кидаємо, кидаємо нуль. Тому що нуль якраз йде на кордоні між позитивними і негативними номерами. І цей кейс у нас не покритий.
Я тут заготував тести, тому я просто розремарю і проганяти. Пускаємо наш тест. І запускаємо Mutation Coverage. Дався ще один результат. Так, о, круто. У нас тепер вже 32 мутації покрито. Дивимося детальніше. І бачимо, що ці методи у нас вже стали зеленими. Але ці все ще червоні. Залишається Remote Conditional Boundary. Ну, напевно, знову ми якийсь corner case не покрили. І давайте подумаємо, що з ним робити. Ну, що робити? Розремарити наступні тести. Тобто, в принципі, аналогічно додаємо 0. Так само перевірка на question make negative. Ми по логіці мали би це зробити. І це би нам мало допомогти. Як ви думаєте, поможе нам це чи ні? Аго, мене хтось чує? Ніхто не чує. Гаразд. Всі чують, але лінуються відповісти. Окей, тоді запускаємо ще раз наші тести. Дивимося на наш mutation coverage. І що він нам покаже? Не помогло. Лишається той самий conditional boundary. Survived. Що з цим робити? Це означає, що щось з нашим кодом не те. Або з нашими тестами. Є в когось які ідеї, як це можна пофіксити? Отже, давайте обрисуємо проблему точніше. У нас є метод, який робить число позитивним, ну або негативним. Ми дивимося, що число більше нуля. Якщо воно більше нуля, тоді ми його повертаємо, тому що воно і так позитивне. Відповідно, в іншому випадку ми повертаємо його зі знаком мінус. І нібито все просто, нібито ми покрили кейси, де ми даємо на вхід позитивне, негативне число, щоб воно вернуло позитивне. Є кейс, де ми даємо позитивне число на вхід, щоб воно вернуло позитивне. І є кейс, де воно вертає 0. По логіці ніби в нас покрито все. Но, що це означає? Що якщо ми внесемо якусь зміну сюди, наприклад, поставимо тут більше рівне, то тест не впаде. Ну, з одного боку, ця зміна якби нічого не вирішує, тому що з точки зору математичної логіки, воно і так правильно, і так правильно. Але наш фреймворк такий момент ловити не вміє. Давайте спробуємо поміняти код ось так і подивимось, чи з того щось вийде. Тести проходять. З мутацією у нас так само. Два не покрита. Ну, як є в когось ідея, як це можна зробити? Нема. Насправді це можна зробити за рахунок того, що ми приймаємо тільки цілі числа. Ми можемо цю умову переписати так, щоб цей кейс з більше-менше рівне у нас покривався. Іншими словами, ми переносимо просто межу позитивного числа замість нуля на одиничку. Тобто, якщо ми тут поставимо, що позитивні числа у нас мають бути більше рівно одиниці, і відповідно негативні мають бути менше рівно одиниці, це нам має допомогти.
Бо в такому випадку, ну, зараз побачимо, що у нас буде в такому випадку. А, чекайте, чекайте, помилочка. Тут мінус. Тести проходять. І якщо ми запустимо тепер мутацію, що нам скаже мутація? О, це гарна мутація нам показала, що ми покрили і цей corner case. Що, в принципі, не дивно, тому що якщо воно поміняє число з більшої одинички на більшу одинички, у нас впаде тест, який перевіряє, власне, одиничку. Тобто, ми досягли покриття і по line coverage, і по mutation coverage. От. Ну, це, власне, з цим прикладом все. Він дуже простий. І тут особливо нема що деталізувати. Можна ще швиденько пробігтись по, власне, цьому підтесту іншим мутатором. По дефолту включаються також мутатори математичні, які роблять якісь зміни в математичних операціях, наприклад, там, з плюса на мінус, множення, ділення, і перевіряють, чи воно впаде, чи ні. Return values, які вертає просто значення іншого типу, наприклад, з прийнятівно з нуля робить одничку, на бульні з true false, там з плотом також якось по-своєму бавиться. Void method calls mutator, він, якщо у нас є якийсь виклик void метода, він його ніби як ремарить і дивиться, чи у нас щось поміняється в тесті, чи ні. Крім того, є кілька мутаторів, які по дефолту не активовані. Це як виклик конструкторів, виклик зміни якихось inline констант. Перевірка на виклики не void методів. Пряму conditional, це які ми використали. Ну і ще кілька експериментальних. Це можна його все підключати собі в Maven плагіні. Можна підключати всі, якщо ми замість default поставимо all. Можна, до речі, попробувати, подивитися, що у нас з цього вийде. Запускаємо наші тести. І запускаємо наш mutation coverage. Так, тепер у нас... Воно наробило цілих 57 мутацій і показало, що все-таки не всі ми зловили, а не зловили ми заміну одинички нулем. Цікава така мутація. От, тобто, в принципі, є ще простір для покращення наших тестів. От. Тепер є такий ще нюанс. У нас це все діло зайняло, бачите, майже 5 секунд, оскільки воно, по суті, міняло наш код, причому міняло його скільки разів? 57 разів. І проганяло тести. Тому це трошки операція затратна. У нас був все-таки тут один клас, ну, пробачте, два, ще один є в проєкті. Якщо проєкт великий, то це займає багато часу, як я вже казав на початку, то не є дуже практично, і раніше, коли комп'ютери ще були повільними, від цього просто відмовились. Наразі цей підтест фреймворк, його розробники працюють над тим, щоб він був більш-менш юзабельний і не настільки завантажував систему, і там є різні такі тріки оптимізації. Зокрема, ну, почати з того, що нам не обов'язково включати всі мутації. І ми можемо, власне, навіть дефолтний набір скоротити. Тобто, якщо у нас з... Ну, по скопу цього класу, ми бачимо, що тут немає ні операції інкремента, ні декремента, ні якихось хитрих арифметичних операцій, тому ми спокійно можемо повикидати частину мутаторів, які цього класу не стосується. Далі,
покриттю нам не обов'язково так само запускати цей мутейшн на весь проект цілком кожного разу. Ми можемо відповідно запускати лише для класів, які ми додали або поміняли. Також є внутрішня оптимізація основного фреймворку. Він дивиться на код coverage і проганяє мутації лише для частин коду, які покриті тестами. Тобто, якщо я якусь частину коду тестами не буду покривати, воно на неї мутації стосовувати не буде. Крім того, воно вважає, що якщо у нас, наприклад, класи не змінились від попереднього запуску тестів, то відповідно там нічого не змінилось, і можна мати на увазі, що попередній набір мутацій нічим не змінився, і заново не переранювати. От. Далі, власне, яка тактика може бути з використанням цього? Коли ми пишемо якусь фічу, ми можемо створити собі профайл, вказати пакет або навіть окремі класи, які ми хочемо перевірити, і проганяти там доти, поки ми не досягнемо повного покриття тестами, щоб у нас покривались всі кейси. Ну, далі підемо, комітимо і про це забуваємо. Що ще підтримується? Є плагін до Sonar. Це зручно, тому що, в принципі, Sonar у нас запускає якісь там перевірки коду, і воно собі буде робитися десь на сервері, і вам не буде займати ваш час. Які тест-фреймворки воно підтримує? Воно підтримує JUnit, підтримує TestNG, також підтримується Mockito, JMock і ще там кучка, пачка різних. Можна подивитися по їхньому сайту, там для деталей. Вимоги, треба 5 Java як мінімум, я думаю, що 5 Java у всіх вже є. Таке. Далі є ще одна цікава фіча. На жаль, на цьому проєкті я не можу показати. Є перевірка таймаутів. Тобто, якщо ми запустили якийсь тест, і він триває дуже довго, після мутації, значить там так само щось не те, і фреймворк це так само вміє детектити і просигналізувати. Ну, власне, так, згрубшував все. Може, якісь питання? Хлопці, у вас є запитання до Вадима? Можна питання? Мене хтось чує? Так. Привіт. У мене таке питання, от з власного досвіду, тому що у нас тут, ми тут багато хлопців, нас тут сиділи в кімнаті, слухало, і перше, що нас так трохи злякало, це те, що дуже багато часу забирає. І, наприклад, якщо був в тебе якийсь досвід з таким mutation тестінгом на проєкті, які рекомендації, наприклад, ти скажеш, щоб що покривати тестами? Наприклад, чи якусь ті ретести ранити, там, чи ви їх ранили як частину білда там постійного, чи там тільки nightly build, чи ще щось, то як покращити перформанс? Ну, тобто, як їх ранити так, щоб був максимум результат з мінімум затратами часу? Окей. Значить, спочатку я планував цю практику впровадити на проєкті, на якому я був тим лідом, але, на жаль, той проєкт закрили. Тому практично я цю штуку спробував на іншому проєкті. При розробці, ну, на величку user story, там це були якісь валідатори, я прикрутив собі цей плагін. Відповідно, по тих класах, які я змінював, запускав цей під, дивився, чи всі кейси покриті. Відповідно, ну, це можливо трошки збільшило час завершення цієї user story. Ну, зате я був певний, що якби тести покривають все.
про те, щоб додати його до якогось там Continuous Integration сервера. Наразі на поточному проєкті про це мови не йде, тому що там воно і так раниться надзвичайно довго, бо проєкт там величезний. І якщо він зараз раниться десь так 2,5 години білд, то якщо ще додати цей мутейшн тестінг, він буде ранитись, напевно, годин 5. Тому, як на мене, його можна використовувати в індивідуальному порядку для тих фіч, над якими ви працюєте, з тим, щоб ви їх могли собі покрити тестами. Тобто під час девелопменту ви собі запускаєте цей раннер, дивитесь, чи все у вас покрито належним чином. Коли ви все зробили, закмітили, і воно там собі на Continuous Integration вже буде по-своєму працювати. Для невеликих проєктів, я думаю, що це можна прикрутити до Continuous Integration, і там воно теж буде жити. Добре, но от що не пробував, то не пробував. Окей, дякую, значить, будемо пробувати самі вже. Окей, ще питання? Ну, якщо нема, тоді всім дякую.